На першому діловому новини у студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Масові отруєння в українських школах. Сьогодні це сталося у Харкові. Там отруту розпилили в одній зі шкіл. До лікарні потрапили більше двох десятків учнів. Верховна Рада України вже попросила Кабмін організувати міжвідомчу координаційну раду у зв'язку з масовими отруєннями дітей у навчальних закладах. Черкаси, Миколаїв, а тепер Харків. Тут в одній зі шкіл Московського району просто на лінійці розпилили невідому речовину. Госпіталізовано 26 дітей. Всі скаржилися на слабкість і отруєне дихання. Відкрито кримінальне впровадження. Було встановлено попередньо, що був розпилений газ на приміщеннях вбиральні на другому поверсі. За попередньою інформацією, це балончик індивідуального захисту. Тобто це не побутовий, це такого, який конкретно неможливо поки встановити. Нагадаю, напередодні масове отруєння сталося у Миколаєві. Там до лікарень доправили 39 учнів. Більшість з них уже виписали додому. Як стало відомо, у школі розпилили перцевий спрей. Раніше у Черкасах на території загальноосвітньої школи номер 8 під час шкільної лінійки, на якій було понад 4 сотні учнів, 15 із них відчули погіршення самопочуття і знепритомніли. Згодом кількість потерпілих зросла до 57. На сьогодні усіх виписано з лікарні. Через масові отруєння дітей в школах парламент просить Кабмін організувати координаційну раду, щоб знати, як реагувати на подібні ситуації. Правоохоронці вивчають усі обставини, не виключають версії про сплановані акції. Естонія підтримує Україну на її шляху до ЄС і НАТО. Про це сьогодні за підсумками зустрічі з президентом України Петром Порошенком повідомила президент Естонії Керсті Кальюлайд, яка зараз з офіційним візитом у Києві. Політик заявила, що Таллін усіляко підтримує Україну на шляху реформи, зокрема допоможе українцям змінити систему охорони здоров'я. Під час перемовин лідерів двох держав йшлося про війну на Донбасі, яка суттєво гальмує економічний розвиток України, а також про звільнення заручників. Не Україна розпочала цю війну, але сподіваємося, що вона скоро закінчиться, повернеться мир і Крим буде знову українським. Але водночас не треба забувати і про реформи, які є важливими для всіх українців. Естонія, своєю чергою, усіляко допомагатиме їх реалізувати. І, звісно, підтримає Україну на її шляху до європейської інтеграції та вступу до НАТО. Не існує жодних міжнародних переговорів ні з нашими європейськими партнерами, ні з нашими американськими партнерами, де би ми не піднімали питання необхідності якнайскоршого звільнення українських заручників, які незаконно утримуються як на окупованій території, так і політичних в'язнів, яких Росія тримає в тюрмах окупованого Криму і на території Російської Федерації. У перший клас за новими правилами в Україні до 31 травня триває прийом заяв на вступ до початкової школи. Що потрібно знати батькам першачків, розповіли під час гарячої урядової лінії Міносвіти. Від 500 до 1000 доларів за місце дитини у класі. Такі суми з року в рік вимагають у батьків першачків столичні школи. Боротися із таким свавіллям активно взялися у Міносвіти. Нові правила вступу до перших класів, які оголосили на початку травня, гарантують кожній дитині місце у державній школі на рівних умовах. Я впевнений, що ми маємо гарантувати право дитини на зарахування до закладу освіти, який знаходиться найбільш наближено до її місця помешкання, і захистити її право, і право її, і право батьків на те, щоб оці зарахування конкурсу іспиту не перетворювалися на ще один інструмент викачування грошей. Так, нині всі будинки в Україні розподілені між закладами освіти, зазначають чиновники. А тому, щоб скористатися своїм правом на гарантоване місце, батькам першокласників потрібно до 31 травня подати до школи заяву, свідоцтво про народження дитини та документ, що підтверджує місце реєстрації. Втім, кажуть, пріоритетне право навчатися в межах території обслуговування не обмежує право дитини навчатися у іншому навчальному закладі, у разі наявності там вільних місць. Може бути ситуація, коли там на два класи, да, от два класи відкрито в школі, чи там три, ну, наприклад, три, да, максимум 90 дітей по закону.
А у директора школи вже 100 заяв. Директор і так буде реально ламати голову, думати, як їй тепер всіх цих 100 дітей влаштувати в школу. В такому разі, зауважують чиновники, першочергово будуть зараховуватися всі ті, хто має на це право за місцем реєстрації. А для решти вступників з 1 по 15 червня буде проводитися спеціальне жеребкування та формуватися рейтинговий список, згідно якого розподілятимуться місця. Подібна практика успішно використовується у 80% європейських країн, наголошують у міністерстві. А тому час і Україні переймати їх досвід. Як працюватимуть нововведення, покаже час. Поки що батьків активно закликають писати заяви, а в разі виникнення проблем – звертатися до уповноважених органів для їх оперативного вирішення. Сполучені Штати запровадять проти Ірану найжорсткіші санкції. Таке пообіцяли в Держдепі після того, як Вашингтон офіційно вийшов із ядерної угоди. Там переконані, сучасний іранський режим провокує агресію та фінансує бойовиків. А тому Тегерану перекриють, перш за все, грошові потоки. Найжорсткіші санкції в історії. Так назвав нові обмеження США проти Ірану глава Держдепу Майк Помпео. Тиснутимуть передусім фінансово. Вийшовши з ядерної угоди, Вашингтон минулого тижня поновив санкції проти голів іранського центробанку та інших структур. Їм усім закидають фінансування корпусу стражів ісламської революції та ліванської Хизбули. Обидві організації в США вважають терористичними. США протистоять дестабілізації обстановки на Близькому Сході та фінансуванню тероризму. Ми не можемо мовчки спостерігати, як Іран розробляє балістичні ракети та іншу зброю масового знищення, що загрожує миру. Також ми не дозволимо Тегерану виконувати ядерну програму ні зараз, ні будь-коли потім. За відновлення санкцій виступив і прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху, який свого часу, ще за президентства Барака Обами, критикував пом'якшення американської позиції проти Тегерана. Ми схвалюємо політику Сполучених Штатів. Це єдиний спосіб гарантувати безпеку на Близькому Сході та в цілому світі. Ізраїль закликає всіх перейняти американський досвід, адже Іран – це прихований агресор. Іран уже пообіцяв, у разі посилення санкцій подасть на США до міжнародного суду. У Євросоюзі переконані, ядерний контракт необхідно зберегти. Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні вважає, що альтернатив угоді 2015 року немає. Невдовзі до Вашингтона вирушить глава німецького МЗС домовлятися не посилювати тиск. Тим паче, що в Тегерані без участі США вигод у ядерній угоді для себе не бачать. Ми взяли до уваги позицію Сполучених Штатів. Держсекретар Майк Помпео озвучив те, про що раніше заявляв Дональд Трамп. У Євросоюзі своя думка з цього приводу. Іран і шістка міжнародних посередників підписали ядерну угоду влітку 2015-го. Тегеран погодився згорнути програму збагачення радіоактивного урану і допустити на об'єкти міжнародних експертів із МАГАТЕ. У відповідь вимагав скасувати торговельні санкції. А щойно це сталося, вийшов на ринок зі своєю нафтою, чим суттєво обвалив ціни на вуглеводні. Коли в Білому домі змінилася адміністрація, Трамп виступив із різкою критикою угоди та врешті-решт вивів США з договору. Сьогодні у Великій Британії вшанували пам'ять загиблих у терактів в Манчестері. Рівно рік тому там прогримів вибух під час концерту співачки Аріани Гранде. В усіх державних відомствах оголосили хвилину мовчання, а поминальну літургію в кафедральному соборі Манчестера відвідали прем'єр-міністр Тереза Мей і старший онук королеви принц Вільям. Торік у Великій Британії сталося 5 нападів на людей, і манчестерський теракт став найкривавішим із них. В нападі загинули 22 людини, з-поміж них 11 дітей. Відповідальність за атаку взяли на себе бійці Ісламської держави. 65 людей, за неофіційними даними, померли від аномальної спеки в Пакистані з початку тижня. Експерти встановили, причиною смерті в усіх випадках став інсульт, викликаний спекою. Цими днями в Пакистані стовпчики термометра не опускаються нижче 40 градусів за Цельсієм. Уряд країни кількість загиблих поки не підтвердив, а лікарі попереджають, показники найпевніше зростуть. Адже зараз у мусульман всього світу священний місяць Рамадан. В цей період у день заборонено їсти і навіть пити, а зневоднення за такої температури повітря смертельно небезпечне. Катастрофічним став Рамадан у 2015-му. Тоді аномальна спека забрала життя понад 1300 людей.
Марк Цукерберг знову вибачився перед користувачами Facebook за витік даних і те, що компанія не зуміла цьому завчасно запобігти. Цього разу у Європарламенті. Туди його викликали на тлі скандалу довкола Cambridge Analytica. Це приватна консалтингова компанія, що розробляє політичну рекламу, вивчаючи електоральні вподобання підписників, зокрема під час президентських виборів у США. Компанії закидають незаконне заволодіння даними 87 мільйонів користувачів Facebook, мовляв, до них дісталися за допомогою спеціального додатку. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з нами і будьте першими.